Вперше онкозахворювання у Марії Михайлівни діагностували у 2009 році. Тоді за допомогою лікарів хворобу вдалося перемогти. Проте недавно вона повернулася знов. Я тільки сьогодні поступаю на лікування, на хімію, бо в мене піднялися онкомаркер, піднявся, і я здала аналізи на миру. Найчастіше у жінок діагностують рак молочної залози, кажуть в Тернопільському обласному онкодиспансері. Це в середньому 250-300 нововиявлених хворих за рік. Чоловіки в основному хворіють на рак легень. Останнім часом рак значно помолодшав, кажуть в онкодиспансері. Якщо ми порівняємо, що в 2004 році ми мали, виявляли щорічно приблизно 2900-3 тисячі пацієнтів, то в минулому році у нас вже було виявлено 3437 пацієнтів. Мало того, що він збільшується, рак дещо молодшає. Якщо раніше пік онкозахворювань відносився до 65-70 років, тобто люди були більш похилого віку, то зараз він змістився приблизно на 10 років, тобто 45-55 років. Майже половині ракових захворювань можна було б запобігти, якби люди дотримувались здорової поведінки, кажуть фахівці. Нерідко причиною онкозахворювань стають шкідливі звички, відсутність руху, нездорова їжа, надмірне перебування на сонці та екологія. Рак виліковний, запевняє Любов Самбор, але тільки тоді, коли він виявлений на ранній стадії. Якщо проводиться так звана диспансеризація, і люди обстежуються, здорові люди обстежуються щорічно, роблять рентген легень, роблять ультразвукове обстеження. Жінки після 45 років проводять мамографію, тобто рентген обстеження молочних залоз. Тоді злоякісну пухлину можна виявити на початковій стадії, так званий ранній рак, який має в діаметрі до 1 сантиметра. Пухлина до 1 сантиметра виліковна у 95% хворих. А це сучасний апарат «Мамограф», який із 100% точністю за півгодини після обстеження показує результат. Мастопатія, ліпоми, кісти, рак – такі захворювання в основному діагностують у відвідувачах цього кабінету. Жінки в нас приходять по направленню мамологів, по направленню гінекологів. Вони направляються з певним захворюванням, а ми вже діагностуємо, що це є. Точність 100%. Це один з тих методів, який дійсно ставить діагноз. Марія Лапчак із Підгаєччини чекає на наступний курс хіміотерапії і звертається до усіх, хто не хоче опинитись на її місці, не зволікати. Жінкам, які мають проблеми у здоров'ї, щоб не зволікали, щоб скоріше йшли в лікарню, щоб поступали, щоб зверталися до лікарів, тому що ложечкою чаю не вилікуєшся, це я беру по собі, що кажу, а то пити, а друге щось пити, якісь інші настойки. Воно не поможе, бо поможе лікар, другий Бог то є лікар, поможе Господь Бог і допоможе лікар. Вчасно діагностувати захворювання і запобігти страшним наслідкам – це найголовніше, що мають зрозуміти люди, кажуть в онкодиспансері і наполягають на обов'язкових медоглядах хоча б один раз у рік.